хотів би зазначити, що у нас бюджет міської територіальної громади, який ми приймали з вами на 2022 рік, він був, ну, звичайно, ми всі натягнули його, да, там, і повністю забезпечення в нас не було ні на районосії, в деяких випадках і на заробітну плату, і на поточні видатки. Ми з вами щомісяця збиралися, щомісяця вносили зміни до нашого бюджету і щомісяця додавали якісь кошти тому чи іншому розпоряднику коштів. Тому на 2022 рік у нас бюджет був затверджений в сумі 360 мільйонів 850 тисяч гривень. В загальному уточнений план станом на 1.12.2022 року на сьогоднішній день складає 435 мільйонів. Тобто ми дохідну частину з вами збільшили на 74 мільйона. Збільшилася в нас дохідна частина бюджету на 2022 рік. Очікуване виконання доходної частини взагалі за весь рік 400 буде складати, прогнозуємо ми до кінця року, 455 мільйонів. Тобто при плануванні бюджету ми планували 360, але змогли спрацювати ефективно і збільшити нашу доходну частину бюджету, плануємо збільшити на 95 мільйонів до кінця року. Для прикладу, на 2023 рік ми обраховуємо бюджет з доходною частиною 423 мільйона гривень, що складає на 63 мільйона більше, ніж планували ми в 2022 році. Вперше за історію незалежної країни на 2023 рік ми не є дотаційною громадою. Коли ми щороку отримали базову дотацію зі сплати ПДФО, яка, для прикладу, у 2022 році складала 20 мільйонів гривень, на сьогоднішній день ми вийшли на рівень, що ми не є дотаційна громада, і нам базова дотація в державному бюджеті не передбачена. Але, слава Богу, ми не є громадою, яка реверсна, яка не буде передавати кошти до державного бюджету. Тому це вперше, що у нас ми зробили. Ми, крім того, протягом 11 місяців видаткова частина, по видатковій частині бюджету ми спрямували з цих 74 мільйонів, яку ми збільшили видаткову частину, з них ми спрямували більше 22 мільйонів на підтримку Збройних сил України, на підтримку військових інших формувань. Не дефіцитний бюджет, абсолютно. Забезпечені 100% всі заробітною платою, енергоносіями і поточними видатками. Всі, хто що просив, всі, хто що хотів, все забезпечено. І медикаменти, і харчування, і все-все-все забезпечено в даному проєкті бюджету. Наголошую, що даним бюджетом всім розпорядникам коштів, всі, абсолютно всі розпорядники коштів, займалася робоча група в складі заступників бюджетної комісії, були на засіданні бюджетної комісії всі розпорядники коштів, кожного розпорядника ми заслухали, кожного розпорядника їхні надані пропозиції, передбачено фінансування заробітної плати, фінансування енергоносіїв з коефіцієнтом Мінфіна. Юлія Євгеніївна вже зазначала, зокрема по електроенергії, ми всі знаємо, Мінфін прогнозує на 35% зріст електроенергії, тому ми в бюджеті навіть заклали ці зріст 35%. Дай Бог, щоб воно не було, і це буде наша економія наших коштів. І ми передбачили поточні видатки на рівні фактичних видатків станом на 1 листопада 2021 року. Все інше ми не передбачали. Бюджет розвитку, який ми могли передбачити, складає разом з резервним фондом складає 12 мільйонів гривень. На сьогоднішні цифри і гроші, ну, 12 мільйонів гривень, я думаю, в кожного є на окрузі якісь об'єкти, вулиці, дороги, школи, садочки, лікарню нам потрібно фінансувати і інші наші комунальні заклади. На жаль, на 12 мільйонів гривень ми не профінансуємо, тому ми вирішили. Є пропозиція звернення до вас, я думаю, ви всі її підтримаєте. Дані 12 мільйонів передбачити до резервного фонду. І збільшити резервний фонд, у нас нічого не зобов'язує сьогодні створити його на рівні 3, 5, 7, 10%. Ми передбачаємо дані кошти до резервного фонду. При розподілі вільного залишку, в тому числі збільшення доходної частини, як ми станемо на 1 січня, ми побачимо, який у нас вільний залишок. В лютому місяці ми зберемося, в мене є пропозиція до всіх, внесемо зміни до даного проєкту бюджету Смілянської територіальної громади на 2023 рік, внесемо зміни при розподілі вільного залишку. Вільний залишок ми будемо розподіляти на капітальні видатки, на фінансування програм тих чи інших. Тому всі розпорядники коштів, всі комунальні підприємства, некомунальні підприємства, комунальні некомерційні підприємства, всі отримали завдання прорахувати свої побажання, свої забаганки. На сьогоднішній день всі ми розпорядниками коштів зібрані побажання, забаганки, скажімо так, ремонти доріг, ремонти тротуарів, закупівля техніки, закупівля обладнання, ремонти
своїх установ. Пропозицій дуже багато. Звичайно, при розподілі вільного залишку всі пропозиції ми не зможемо врахувати, виконати всі побажання всіх розпорядників коштів не зможемо, але кожен керівник комунального закладу надав свої пропозиції, ми будемо разом з вами розглядати ці пропозиції в лютому місяці при розподілі вільного залишку. Буде економія по штатним одиницям, нікуди вона не дінеться, ніхто не, гроші не згорять, державу не передадуться, вони залишаться в міському бюджеті. І за рахунок цієї економії ми з вами в цьому році нормально працювали, нормально спрацювали. Багато було економії по бюджетним установам, багато було економії по невиконанню в зв'язку з тим, що в нас в країні воєнний стан, працює 590 постанова. Ми, на жаль, не можемо фінансувати те, що ми бажали фінансувати. Тому ця економія перейде вільним залишком, ми зможемо її використовувати в наступному році. За рахунок чого у нас дохідна частина настільки збільшилася? Податку за розшуком забезпечення. Військовослужбовців. Ага. Буде разом. Ну, а загалом у нас за цей рік, я так розумію, зайшли нові підприємства, там частково збільшилось, напевно, це враховувалося загалом? Збільшення робочих? Загалом враховувалося, але у нас як зайшли, то я скажу відверто, так і вийшли. Коли у нас, ми на 2022 рік планували стабільну роботу Смілянського електромеханічного заводу, то на 2023 рік ми навіть в доходну частину його не включали. Тому що ПДФО від Смілянського електромеханічного заводу в 2022 році нам не надійшло. Податок за землю в 2022 році від Смілянського електромеханічного заводу не надійшов. Коли ми планували стабільну роботу нашого Смілянського машинобудівного заводу, то, на жаль, воєнний стан, так само таке питання з ПДФО, так само з землею, ну, є, у нас немає важелі впливу стягнути заборгованість на період воєнного стану. Держава дозволила підприємцям не платити, в тому числі це стосується і єдиного податку, в тому числі це стосується багатьох податків і зборів. Крім того, з березня місяця по жовтень місяць, якщо я не прав, Ярославна, поправите, нам не надходив акцизний податок. Нам вдалося збільшити дійсно за рахунок грошового забезпечення. Ви пам'ятаєте, всі в травні місяці у нас була одноразова сума грошового забезпечення 56 мільйонів. Тому за рахунок цього нам вдалося збільшити. Ну і звичайно, на сьогоднішній день у нас розміщаються, скажімо так, військові організми, які платять податок з фізичних доходів осіб в наш бюджет нашої міської територіальної громади. Військові організми, то вони залишаються у нас? Військові організми залишаються. Ми плануємо 8 мільйонів середньомісячних доходів.